Унікальною подією в новітній історії Миколаєва стало виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань транспорту. Крім, власне, народних депутатів, членів комітету, в заході взяли участь представники профільних міністерств та відомств, керівники підприємств галузі. А розглядалися надзвичайно актуальні для Миколаївщини питання. Розпочнемо з основного – про стан, проблеми та перспективи морського транспорту. Для більшості гостей, учасників виїзного засідання, стало приємною несподіванкою те, що вони побачили в Миколаївському морському порту. Крім вже діючих, тут сьогодні реалізуються два потужні інвестиційні проекти. Найбільший в Україні за сумою капіталовкладень – американський – компанії Bunge, та найбільший китайський – компанії Noble. Зазначу, що масштабне будівництво ведеться в Миколаєві за іноземні кошти у зовсім непростий для вітчизняної та світової економіки час. В умовах, коли не існує 100% гарантії для інвестора про збереження активів, адже співпраця відбувається на умовах оренди портової території. Докладно про складнощі, часто штучно створені для портовиків та їх партнерів, говорили на базі ще одного унікального миколаївського підприємства – «Дельта Лоцман». Перший заступник міністра інфраструктури України Юрій Васьков відзначив, що подібне представницьке виїзне засідання комітету, присвячене розвитку морегосподарського комплексу, відбулося вперше з 2006 року. Серед основних проблем галузі – зношеність інфраструктури морегосподарського комплексу до 90% та надмірна участь держави у регулюванні галузі. Відтак, об'єктивно необхідна реформа у відповідності до світових стандартів. З одного боку, йдеться про максимальне спрощення процедур, пов'язаних з виробничою діяльністю портів. З іншого, є сенс і реанімувати дещо позитивне з минулої практики. Несмотря на те, що ми є морським державством, обладаючим колосальним потенціалом, обладаючим 13 континентальних портів, на жаль, 5 портів временно залишилися в анексованій території, тим не менше, 13 портів – це майже 150 мільйонів тонн, це две международные реки, это большое количество внутренних водных путей внутреннего значения, и при этом все у нас с 2011 года отсутствует морская администрация. Хотя этот орган он должен быть, потому что это орган не управления хозяйственными функциями, это орган реализации морской политики государства, которая сегодня имеет не только страны, имеющие выход в море, а даже такие государства, как Белоруссия, Молдова, і другі країни, не маючи морських берегів. Ліквідація цього органу спричинила провал у захисті морських інтересів України на міжнародному рівні, а також втрату підприємствами галузі цільового фінансування у вигляді адміністративного збору. Ці кошти розчиняються тепер в державному бюджеті. Зрештою, теза про необхідність створення структури на кшталт морської адміністрації України стала одним з основних висновків наради щодо перспектив вітчизняного морегосподарського комплексу. Запорука збільшення обсягів фінансування портів і гарантія розвитку інфраструктури – залучення інвесторів. Хоча, вдається це далеко не всім. Те, що ми сьогодні бачили в Миколаєві – це виключення. К сожалению, у нас тільки кілька портів можуть похвастатися такими смілими рішеннями і такими амбіціозними проектами, які, як правило, реалізація яких починалася або в кінці 90-х, або в середині, або в кінці 2008-2009-2010-х. Сегодня мы продолжаем реализацию этих проектов, но фундамента на будущие годы мы не закладываем. К сожалению, у нас юридически отсутствует эффективный механизм государственно-частного партнерства. У нас не разрешена приватизация государственных дивидендов, у нас практически невозможна совместная деятельность, у нас не работает наиболее развитый в мире механизм как концессия, и у нас осталась единственная форма, по которой, повторюсь, принимаются смелые решения и реализовываются проекты – это аренда, которой вынуждены пользоваться инвесторы и мы, хотя она является не идеальной с точки зрения развития. И мы можем наблюдать, как спустя 10 лет инвесторам, которые вложили сотни миллионов долларов, а в условиях аренды сегодня только в портах Одессы и Николаев вложены 1,1 миллиарда долларов за 10 лет, так спустя 10 лет реанимируются дела, приходят инвесторы, скажем так, заставляют смотреть назад 2003-2004 года. Это, безусловно, не украшает и не дает... не создает условий для дальнейшего инвестирования. Поэтому одним из основных пунктов мы считаем необходимость модернизации законодательства для создания понятной, соответствующей со сроками процедуры государственно-частного партнерства.
Керівник структури, що покликана сприяти ефективній роботі підприємства галузі Адміністрації морських портів України Андрій Амелін, продовжив перелік проблем, які заважають працювати. Але натомість почув чимало нарікань на неефективність діяльності саме його відомства. Наприклад, щодо невчасного проведення конкурсів на роботи з днопоглиблення, накопичення коштів на рахунках МПУ, їх там близько 2,5 мільярдів гривень, замість того, щоб спрямувати їх на розвиток портів. Ми бачимо на сьогодні просту річ, що МПУ має величезну кількість коштів, попри те не робляться днопоглиблювальні роботи. І для мене стає питання, це проблема в керівнику, чи це проблема в створенні структури, яка була в свій час створена. От я би хотів просто для себе, щоб ви, раз ми зібралися тут в Миколаєві, щоб ви, представники морської галузі, дали нам своє бачення. Бо я не раз, будучи на оперативних нарадах в міністерстві, слухаючи Андрія Миколаєвича, в мене складається така думка, що Андрію Миколаєвичу комфортно, коли і грошей купа, і робити не треба нічого. Ну, можливо, це в морі не треба так спішити, але в нас, попри те, є проблема в Маріуполі з однопоглибленою роботою, в нас є Миколаїв розбудовується, честь і хвала тим людям, які... Я хочу наголосити, що Одеса має знану людину Дюка, а Миколаїв має Капацину, у вас Василя Миколаєвича. Примірно, то й теж. Так. В цьому контексті цілком логічною видається пропозиція нашого земляка, заступника голови парламентського комітету з питань транспорту. Я думаю, що є проблема, мабуть, більше в системі. Я пропоную міністерству і руководству АМПУ, може бути, стоїть нам дати більше повноважень на міста, може нам дати гроші на міста, дати їм можливість самим реагувати оперативно на глибини, на износ сітей і так далі, так далі. Тому у мене буде пропозиція, Ярослав Васильович, щоб ми записали в рішенні комітету закінчити реорганізацію АМПУ путем дачі повноважень. Ні, путем дачі повноважень на міста більше повноважень. Децентралізацію, скажімо так, провести децентралізацію в адміністрації морських портів. І це абсолютно, скажімо, відповідно, це не є повністю вина руководства МПУ. У них вийшло таке наслідство. І зараз, я думаю, що руководство МПУ покаже свою ефективність, якщо пройде таку реформу у себе внутрі. В МПУ забагато ручного управління. Порти, сплачуючи портові збори, кошти, які поступають в МПУ, мали би як мінімум 50% тих коштів автоматично розподілятися назад на роботу в портах на днопоглиблення. От саме як відсоток, який мав би автоматично розподілятися назад на днопоглиблення роботи, це вже питання дослідження науковців разом з практиками, разом з представниками і передачу в оперативне управління. Це би прискорило проведення процедур на місці, тому що хто, як не керівники портів, не самі на місцях знають, що першочергово потрібно робити. От перше питання. Друге питання за регульованість самої процедури затвердження фінпланів, проведення тендерних процедур і проведення всіх робіт. Своє бачення шляхів вирішення проблем галузі має почесний президент Миколаївського порту Василь Капацина. Саме завдяки його активності та авторитету реалізуються потужні інвестиційні проекти. Давайте прямо говорить, ми зараз в узкому кругу, що, к сожалению, українського чиновника в обозримому будущем ніхто не победить. Я имею в виду, що главный враг інвестиційної ідеї привлекательності – это коррупция. Это реалії. І ніякий інвестор не прийде, столкнувшись з українським чиновником. Это абсолютно достоверная вещь, я не открываю тут никаких секретов, и я не прокурор. Значит, пока мы не создадим инвестору, что он только впишет свою фамилию и начнет тратить деньги, загружать строительные компании, создавать рабочие места
и, соответственно, продуцировать производство, которое, в свою очередь, приведет к налогам, отчислениям и так далее. Значит, это очень важно, это наш опыт. Без этого ни одного инвестора не придет не только в порты, он взагалі не прийде в Україну. Для того, аби поставити стосунки держави, портів та інвесторів з голови на ноги, необхідно логічним чином завершити реформу галузі. Аналіз роботи і діяльності морської отраслі показує, що періоди розквіту отраслі приходяться на той період, коли наша морська індустрія мала свою адміністрацію морського і річного транспорту, як орган виконавчої влади, який замикався виключно на міністра. Сьогодні ми цього не маємо. И сегодня мы имеем элементы разрушения, руины. Почему? Потому что все проблемы замыкаются на общий бюрократический аппарат министерства, и там тонут. Прежде всего, кадровые вопросы, майновые питания, можно пальцев не хватит. Второй момент. Дело не в руководителях АМПУ, а проблема в той системе, которую, к сожалению, мы создали при реформировании. Это нормальный, хороший опыт, и нужно сегодня не кого-то там хаять, а просто набраться политической воли и реформировать администрацию морских портов Украины. Смысл заключается в следующем, что сегодня концентрация ресурсов, ручное управление, про что вы говорите, Ярослав Васильевич, приводит к неэффективному управлению. Нужно немедленно провести децентрализацию. Это не просто, как бы, там сказать, дань моде. В частине финансов. Децентрализацию в частине финансов, в частине повноважений. Сегодня что происходит? На местах, филиалах нету финансов, соответственно, функции размыты, и вообще происходит деградация. Вот смотрите, что при Николаевском порту местный филиал собрал 75 миллионов гривен только на уровне за выкористание причала. Причальный сбор, если ведут, используем причал. 75 миллионов. Ни копейки не потрачено на поддержание причала. Ну это же, понимаете, просто недопустимые вещи. Сегодня, пожалуйста, примите решение, обяжите министерство. Значит, другие органы немедленно начать реорганизацию МПУ. Нужна політична воля. Більше нічого не нужно. Питання проблем і перспектив розвитку морегосподарського комплексу було одним з багатьох, що розглянули під час виїзного засідання профільного комітету Верховної Ради. Отже, будемо знову повертатися до цієї події.